Вітаю! Сьогодні 16 травня, і це мій корисний сніданок. Сніданок починаю з столової ложки топленого масла. Випиваю. І роблю салат. Салат капуста, огірок, цибуля. Для краси морква потрібна, але ж моркви в мене немає. Так. І головне, як вибирати огірок. Купуєте один огірок і смакуєте. Якщо немає відрижки огірка, тоді йдете і покупуєте таких огірків. Так. А якщо відрижка є, ви відчуваєте, що з'їли огірок, тоді шукайте інші. Так. І я ще до салату додам майоран. Майоран. Якщо хто хоче, не то, щоб хоче, потрібно зменшити використання солі, тоді додавайте більш у їжу майорана. І це буде правильно. А просто зменшувати використання солі без потреби, якщо ви просто вирішили, то не можна. Це потрібно, щоб сказав вам лікар, що у вас зайва сіль. Так. Бо коли не вистачає солі, тоді проблеми ще більш можуть бути. Так, так я вас не налякала? Це перець. Потрібно додати туди вже. Так, досить. Ось такий салат. Ще сказала, не налякала. Не налякала шумом? Ні, я не про те. Не налякала, що сіль. Якщо не використовувати сіль, то можуть бути дуже великі проблеми. Так. Це дійсно? Ви запитаєте у свого лікаря. Ладно. Салат весняний, так? Додаю гірчичну олію. Все. Салат готов. Ну, ви ж знаєте, якщо ви капусту порізали, обов'язково потрібно помяти, щоб салат був смачний, а не тільки гарний. Так. І у мене сьогодні рис. Рис довгозернистий, і в ньому ще такий, то теж довгозернистий, але ж дикий. Такий чорний. Так. Досить. Рис з м'ясом. Тушкована що? Яловичина. Так. Ось така страва у мене. І багато. Нормально. Я вже казала, я все переважую. Якщо у нас шлунок пів літра, так, то їжі потрібно додавати, ну, їсти за один раз 350-400 грамів. Так що 400 грамів у мене буде разом з смузі, так? Ну, добре. Ось такий сніданок сьогодні. Буду їсти, а потім вам розповім. Що я можу розповісти сьогодні? Нічого не приходить на думку. Про що я можу вам розповісти? Так. Мабуть, в процесі вживання їжі я щось придумаю. Але ж хочу сказати, ось це горішки. Так.
додумалась додати, коли тушкувала м'ясо, горішки. Ну, таке буває у мене, так? Смачного. І таке буває. Забула додати сік лимона. Ну, я могла з'їсти і не зрозуміти, щось у цьому салаті не те. Так. Поїла. І що я можу сказати? Звичайні страви. Так, звичайні. Рис – це звичайна страва. М'ясо тушковане. Нічого такого незвичайного я не їла, так? Але ж вся ця їда звичайна. Вона корисна. Капуста, огірок – все добре. Так. Тільки що я хотіла сказати. Ви колись замислювались, скільки потрібно білку вживати? Я помітила, що останнім часом я мало вживаю м'яса. Творога теж не вживаю. Тому потрібно виправляти це, так? Але ж, як кажуть, скільки грамів потрібно? Хто знає, напишіть, скільки грамів потрібно вживати на день білків? Не м'яса, а взагалі білків. Так. А я вам відкрию секрет, що в 100 грамів яловичини вареної 26 грамів білку. Так, можна порахувати, скільки того м'яса за день можна з'їсти. Так, все. Про м'ясо все. Будемо робити смузі. Смузі корисне для того, щоб не була жирна печінка. Салат кале подрібнений. Я вже таки купила в пакеті подрібнений. Ціла шклянка. Отака. Я ще придавила, якщо так, то ну, багато. Але ж ви побачите, якщо перемолоти, салату не відчувається. Кефір. Горобина. До речі, горобина закінчилась у мене. Чорна горобина. Ну, не знаю, мабуть, ще де куплю. Сушено-вяленое. Чорниця. Вода. І сьогодні ще буду до цього корисного всього додавати ще корисне ягоди Годжі. І якщо хто вперше буде використовувати, то потрібно трошки менше. Так, перечитати потрібно, з чого починати ягоди Годжі використовувати. Так. А я ось стільки додала. Ягоди Годжі. Ну, всі знають користь ягод Годжі. Всі. Для судин головного мозку. Це супер. І ще ягоди Годжі для схуднення. Так що, так, не будемо казати схуднення. Скидання зайвої ваги ягоди Годжі – це супер. Так що перекручуємо і спробуємо. Супер смузі готов. Супер смузі з суперфуду. Так? Ви бачите, ягідки чорниці не перемололись. І що я зараз подумала? Потрібно їх у воді розмочувати. Так. Але ж нічого страшного. Ми спробуємо завтра розмочити у воді. Але ж коли ягідки трапляються, теж дуже смачно їх розжовувати. Так. Ой, не можу. Не можу дочекатися. Яка смакота. Так. А яка користь? Ну, яка користь, не знаю. Це буде все видно трошки пізніше, так? Коли вже пізніше?
4 місяці на дієті. Ну, це не дієта, це просто вживання корисного. Так. Все. Вживайте що завгодно. Так. Тільки щоб вам це сподобалось. Все. Ходіть здорові. Побачимось.